усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні представники Асоціації міст України приймуть спільне рішення щодо своїх наступних кроків. А саме, які зміни необхідно внести у законодавство про освіту – це один із етапів проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні». Про зарплату вчителів, про недобір у професійних технічних училищах, нестачу технічного забезпечення у школах спілкувалися вчора представники Асоціації міст України із тернопільськими педагогами. Як відбувалася ця панельна дискусія у міській раді, дивіться у сюжеті. Щоб вислухати запитання тернопільських педагогів, виділили 15 хвилин. Вчитель Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Володимир Островський запропонував керівникам Асоціації міст України організувати всеукраїнський з'їзд учителів. Всі нормативні акти, які видає Міністерство освіти, вони обов'язкові для всіх шкіл. І надія була така, що самостійність шкіл буде не бутафорною, а буде справжньою. Давайте запровадимо перехідний період. Той момент, коли була відповідна нормативна база і закон діяв, це було прийнято рішення. Тепер, якщо це рішення попадається на органи місцевого самоврядування, то класи, які були створені до того. Ну як може молодий вчитель, який прийшов після вузу, отримувати зарплату на рівні, це 11-й розряд, це 4113 карбованців. Ну хто піде з молодих людей на таку зарплату? Це при умові повного навантаження. А це молода людина, а це буде сім'я, а це діти. Аналітик Асоціації міст України Людмила Мозгова розповіла, як це засідання може вплинути на систему освіти. Наше завдання – напрацювати основну проблематику, яка є в органах місцевого самоврядування, оскільки за результатами напрацьованої проблематики ми, саме виконавча дирекція Асоціації міст України, працює над законодавством, і ми позицію органів місцевого самоврядування прописуємо конкретними нормами законодавчих актів. Заступник керівника секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки Галина Козієвська розповіла, як комітет співпрацює з Асоціацією міст України. Представники Асоціації міст України залучаються до розробки освітнього законодавства, вболівають за це, вносять відповідні пропозиції, оскільки знають про це проблему, отримуючи їх з багатьох міст і регіонів України. Зокрема, наша співпраця почалася, дуже активна співпраця почалася з розробки базового закону про освіту. Ця робота тривала майже 9 місяців. Закон розробляла велика робоча група, куди входили представники різних ланок освіти, починаючи з дошкільної, громадських організацій, і у тому числі представники Асоціації міст України. Виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів про програму секції. Друга мета цих заходів – це показати кращі практики, які вже впроваджені в тому чи іншому місті, в тій чи іншій галузі. От, власне, сьогодні це в Тернополі, і завтра ми будемо відвідувати навчальні заклади міста Тернополя, щоб показати ті кращі практики, які наше місто впровадило в освітніх закладах міста, для того, щоб представники інших міст могли, скажімо так, впровадити, взяти щось корисне для себе, впровадити їх у себе на місцях. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Проєкт «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні» реалізовує Асоціація міст України за підтримки USAID. Асоціація міст України – це спілка органів місцевого самоврядування, яка захищає їх інтереси. Створена 1992 року, повідомила аналітик організації Людмила Мозгова. Агентство США з міжнародного розвитку USAID – незалежне агентство федерального уряду США. Відповідає за невійськову допомогу іншим країнам. Засноване у 1961 році Джоном Кеннеді. До 107-ї річниці Пласту, яку відзначають сьогодні, пластуни Тернополя долучаться до акції «Я з Пласту». У цей день вони одягнуть однострої, у яких підуть на роботу у школу. Вищі навчальні заклади вони викладатимуть у соцмережах фото в одностроях із хештегом «Я з Пласту», повідомив голова Тернопільського Пласту Назар Гапій. Сьогодні ми будемо святкувати таку дуже важливу подію для всіх пластунів. Це ми є так між собою називаємо день народження Пласту, а в народі це день першої пластової присяги. Це день, коли в Львові, в Львівській гімназії пластуни склали першу пластову присягу. І відтоді ми вже вважаємо започаткування Пласту з 1912 року. Цього року ми вирішили, ми будемо запускати хештег «Я з Пласту».
і викидати фотографії із текстом, чого я належу до цієї організації, чому так, чому не так. Ще також вітається приходити на місце навчання, роботи в одностроях, цим популяризувати Пласт, показувати, що ти є член цієї організації. Пласт з'явився в Україні у 1911 році. У його витоках стояли Олександр Тесовський, Петро Франко, син Івана Франка, та Іван Чмола. Днем народження українського пласту вважається 12 квітня 1912 року. Тоді 40 пластунів вперше склали пластову присягу. Це найбільш чисельніша організація України, яка об'єднує 8 тисяч пластунів різного віку. Налічує 137 осередків, які діють у 23 областях України. Тернопільський осередок пласту налічує 350 учасників, повідомив Назар Гапій. Сьогодні у Тернополі другий день третього всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Про програму заходу розповіла координатор фестивалю Наталя Орищак. Сьогодні в нас дуже насичений день. Свято розпочинається о 13-й годині. Реєструються учасники костюмованого конкурсу. Це конкурс на улюбленого героя кіно, анімація, мультфільмів. І потім у нас відкриття о 15-й годині у Українському домі «Перемога». Під час цього відкриття ми знайомимо наших учасників фестивалю з зірковими гостями, які завітали до нас на фестиваль. Представляємо дітей, які вже знялися у кіно, а виявляється, в Тернополі таких діток вже є багато. І після того ми урочисто відкриваємо нашу «Хвильку кінопродакшн». Більше про «Кінохвильку» у Тернополі розповімо у наступному випуску, а також про інші новини дивіться о 8:00.